Поєдинок між Арпі та житомирським «Інбев» НПУ став доказом того, що наставник запоріжців, як то кажуть, не кидає слів на вітер. Після програного матчу в екстралізі столичному «Хіту» Максим Павлюк акцентував на виправленні помилок і роботи над психологічним станом команди. В підсумку маємо реванш у киян та видовищну перемогу над гостями з Житомира. Першим у складі господарів відзначився Колінс Япарама вже на третій хвилині матчу. За 4 хвилини перевага Арпі подвоїлася завдяки голу Халіда Сауді. А під завісу першого тайму Станіслав Моспан фактично зняв питання переможця. 3-0 із таким результатом на свою користь запоріжці пішли відпочивати. Все-таки победа, я думаю, вірна победа по грі, по счету. Тренерський штаб, ми залишилися довольні. Я думаю, болельщикам гра понравилась. Багато моментів таких було запам'ятаючих, інтересних. Голи дуже хороші забили, не було якихось случайних. Ще двічі гостям спорткомплексу ЗАБ довелось витягувати м'яч зі своїх воріт. Спочатку дубль оформив Станіслав Моспан. Він же поставив остаточну крапку в матчі на останній хвилині зустрічі. Нам дуже важливіше, ніж всім остальним командам цей турнір, так як ми нова команда. Тому ради таких ігор дуже добре, що вони є. Ми що спробували, так би зараз заповняли ту паузу тренуваннями, це зовсім не то. Зараз плюс... Результат з нас ніхто не знімав, президент требує. Результат більш ніж себе виправдав. 5-0 і суперника з Житомира декласовано. Наступний матч підопічні Максима Павлюка проведуть 1 жовтня. Це буде другий тур чемпіонату екстраліги. У Львові Арпі зіграє проти місцевої енергії. Микита Карпій, телеканал Z.